там світло, там чисто, там затишно. І виникає питання, чому так? Багато людей хоче сказати, тому що ми бідна країна, а вони багаті країни. Це насправді, ну, хто так, хто погоджується? Ми бідна країна? Ні. Правильно. Справа лежить у глибших речах. І студенти вважають своєю основною метою пояснити, донести до людей, чому наша країна не така, якою ми хочемо її бачити. І насправді річ полягає в тому, що країна – це організм, який складається з двох елементів, які пов'язані між собою. Це держава з одного боку, влада і люди, суспільство. Обидва цих елементи мають злагоджено працювати. Коли ти приїжджаєш в країну Європи, ти помічаєш такі речі, як громадський транспорт чистий, їздить по годиннику, хороші дороги,